Знаєте, зовсім переоцінення цінностей життєвих, мабуть, проходить. От розумієш, що ці люди – герої. Коли кажуть «слава героям», думаєш, яким героям? І розумієш, що ці, кожна людина, яка тут – це герой по-своєму. Герой не тільки той, хто йде на передову, той, хто із гранатою чи чимось в руках, а герой той, хто навіть у таких побутових умовах може виживати в мороз, сніг, дощ і розуміти, що це важливе завдання. І говорячи за цими людьми, відчуває, що таке патріотизм і що таке справжній українець. Хай це росіянин, азербайджанин, румин, який мешкає на нашій території, тому що я бачу, що це інколи різні наші національності української держави, але це справжні патріоти.